Подолали понад 170 кілометрів, аби подарувати радість вихованкам Мукачівського дитячого будинку-інтернату. Волонтери Рахівщини привезли для дівчат подарунки та коляду. Оголосили збір до Різдва, так скажемо. Приїхали сюди з колядою з Ділового. Вони назбирали, заколядували 40 тисяч гривень. На ті кошти було куплене те, що тут є. Ну, плюс ми зібрали якісь кошти, теж доклали до цього всього. Дуже велика подяка хлопцям. Смаколики, поживні сніданки, екзотичні фрукти, засоби гігієни, одяг та побутову хімію. Товари на понад 60 тисяч гривень вдалося привезти для дівчаток, що проживають в установі. Привезли багато солодощів, фруктів, яблука, апельсини, мандарини, банани, ананаси різні. Для жінок потреби, тому що є і дорослі дівчата тут. До збору долучилися всі практично. Мешканці приносили як кошти, так і одяг приносили, і смаколики різні приносили. Окрім подарунків, для дівчат заколядували бетлегеми. Подарували справжню гуцульську коляду. Відповідь вихованки інтернату також здивували своїх гостей колядками та щедрівками. На небі зірка почала сіяти, хоча Марії до святої вечері сідати. Керівництво та вихованці закладу вдячні за підтримку волонтерів та сподіваються, що така добра співпраця та дружні відносини продовжаться і надалі. Вдалося зав'язати такі стосунки з волонтерами, то можу сказати, що дуже підтримують, дуже допомагають. І це дуже якраз на різдвяні свята, новорічні свята було дуже актуально. До нас за 180 кілометрів приїхали волонтери з Рахівщини, привезли смаколики. Привезли свою групу, яка заколядувала. У відповідь наші діти їм заколядували. І сподіваюся, що такі партнерські стосунки вони будуть і надалі продовжуватися, тому що це все приносить радість для дітей. У такі складні часи варто підтримувати кожного, хто цього потребує. Тому волонтери Рахівщини допомагають не лише військовослужбовцям та внутрішньопереміщеним особам, а й діткам, що з певних обставин позбавлені батьківського піклування. Працюємо для того, щоб допомогти не так лише військовим, а і переселенцям, і діточкам, які потребують нашої допомоги. І думаємо, що так як ми сюди приїхали вперше, ще будемо багато разів приїжджати і допомагати, оскільки будемо по можливості свої, скільки зможемо. Ми обов'язково доставимо і привеземо сюди на місце. Також того дня відправили вантаж і для найменших українців, що проживають в обласному будинку дитини, що в місті Свалява.